На сьогодні я працюю, сьогоднішнім днем я працюю з двома народними депутатами, Максим Дирдіним і Ігор Негулєвським, з губернатором, з Статником Олександром Васильовичем. Щодо змін в законодавстві, ми подали пропозиції, і щоб наших співробітників Укртрансбезпеки в Миколаївській області допустили в частні порти, там, де приймають зерно. Щоб ми зайшли, вони все одно зважують це зерно, кожен транспортний засіб для того, що приймають. На сьогоднішній день порти не хочуть нас допускати. Я зараз піднімаю питання з народними депутатами, з головою області, для того, щоб вирішити питання, щоб наші працівники були. Повірте, якщо ми зайдемо в порти, за неділю не один транспортний засіб, який буде їхати в цей порт, він не буде вести понад норму.